Я Демечик Віталій Вікторович, проживаю у Рівному. З 2005 року в мене хронічна хвороба нирок, а з 2021 року перебуваю на перитонеальному автоматичному діалізі. З початком війни стало дуже важко, особливо коли почали планово і непланово відключати електроенергію. Я по кілька днів не міг підключитись до діалізу. Відповідно, почав підніматися креатинін, тиск, почалися набряки, задишка, я взагалі не міг ходити. Фінансової можливості купити генератор чи якесь інше джерело зживлення я не маю. Тому буду дуже вдячний волонтерам за допомогу, так як це єдиний спосіб жити. Підключатися кожного вечора, кожної ночі до гемодіалізу. Дуже дякую волонтерам і вірю в нашу перемогу.